Неформальну зустріч із представниками регіональних та всеукраїнських медіа провів голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. Попереджає одразу на питання про особисте, зокрема про сім'ю, не відповідатиме. Сім'я – це сьогодні, в першу чергу, це повинна бути безпека. Тобто, чи потрібно, наприклад, сьогодні розказувати про моїх членів сім'ї, у випадку певних загроз вони є мішенню номер один, мабуть, більше, ніж я, тому що тобто, це важливо для безпеки. Тому буде мирний час, звісно, будемо говорити про сім'ю. Віктор Микита певнить, відвертості не боїться, але усвідомлює, почасти вона може принести шкоду. Утім, на часі, принаймні у журналістів, свіжа тема. Зняття пам'ятного знаку птаха Турола в Мукачівському замку. Цю тему обговорили повністю і під різними кутами. Та висновок один – цього не варто було робити у такій різкій формі. Причин може бути багато. Може бути політичне забуття, може бути виконання різних завдань, може бути блукання, може бути поганий сон, може бути поганий настрій, може бути навпаки хороший настрій. Тобто ми розуміємо, це від емоційно-психологічного до практично-політичних рішень, бачень людини може бути різні підстави. Це було дуже миттєво, було медійно заявлено і через годину там відбулися певні дії. Тому сьогодні самі депутати для себе з'ясовують, що це і як це. Я ще раз говорю про те, що це повинна бути розумна дискусія. Ми не повинні, я не повинен допустити, щоб це була якась агресивна чиясь дія. Ні в ту, ні в іншу сторону. Тому що ми повинні показати міжнародній спільноті про те, що ми є адекватні люди. У нас є, не дивлячись на те, що йде війна, в самій західній області демократичні процеси, ми говоримо про це відкрито. Да, ми з'ясуємо, розберемося і будуть прийняті відповідні рішення. Разом з тим я наголошую про те, що ніхто, навіть дуже, я вважаю, дуже правильно, тому що повинен бути тризуб. Але до цього можна підходити більш мудріше для вирішення цього завдання, наприклад. Водночас повернути постамент на місце силовим шляхом теж не варіант. Хіба що задля задоволення амбіцій ініціатора демонтажу. Та усі подібні рішення, зокрема щодо встановлення чи зняття окремих символів, тим більше на історичних спорудах, мають бути винесені на громадське обговорення, а не прийматись одноосібно. Не повинно бути ніякого силового рішення питання. Це повинен бути мирний, круглий стіл представників громади, це в тому числі і депутатів, і повинна бути дискусія, повинно бути обговорення. І я вважаю, що верховенство сьогодні нашого герба, нашого тризуба, це питання номер один, він повинен бути. Але можна так з розуму, з глузду з'їхати, бігати по всім будівлям і всюди ставити, наприклад, це сьогодні не говорить про якийсь переможній дух. То я думаю, що в той, хто дуже переповнений таким бажанням боротьби, краще йому реалізувати всі свої наміри на фронті, відстояти нашу незалежність, а потім повернутися і говорити вже цивілізовано. Тобто завершу тим, що ми європейська країна, яка з кожним днем наближається і йде, євроінтегрується, ми сьогодні відстоюємо це. Поміж іншого, проговорили і про переселенців, і про зиму, що наближається. У цьому контексті Віктор Микита озвучив про підтримку ВПО, забезпечення їх житлом, продуктами харчування, а також дровами і електрообігрівачами. Нині у першій черзі здачі 66 об'єктів, куди можуть відселити переселенців. На їх облаштування спрямували 42 мільйони гривень. Велику посильну допомогу виявили і самі закарпатці, які розмістили у приватному секторі сотні тисяч втікачів від війни. Є вже ряд будівель, які готові приймати наших внутрішньопереміщених осіб. Але є такі питання, де, наприклад, вони не хочуть виїжджати з гуртожитків. Ми ставили перед собою завдання номер один, те, що я говорив, навчання офлайн, не тільки заклади освіти, а й вищі навчальні заклади, і професійні, для того, щоб всі студенти також були студентами, мали можливість місце локації проживання і навчання, тобто всі умови, і сьогодні це, ми над цим працюємо. Але важливо пам'ятати один момент про те, що ми не можемо сьогодні до внутрішньопереміщених осіб приходити там і змушувати. Це
для Закарпаття дуже погано, тому що завтра ніхто не згадає, що 600 тисяч внутрішньо переміщених осіб було в квітні місяці, і тут на Закарпатті ніхто не залишився на вулиці. Хтось там знімав про мене якийсь сюжет про те, що там внутрішньо переміщені особи ходили, ну, не мали можливість хороших умов проживання. 600 тисяч проживали, як головне, ніхто від переохолодження не помер. І величезна кількість людей забрала людей додому. Це робилося всім Закарпаттям. А пригадають тільки одне, пригадають, що хтось когось звідкись виселяв. Це дуже тонке питання. На завершення голова адміністрації наголосив, закарпатці та й українці загалом за час активної фази війни стали розумнішими і навіть мудрішими. Тепер майже немає емоційних гойдалок, а відверті провокації сприймаються стримано. Зрештою, спецслужби теж працюють, і якщо є підстави, порушники режиму спокою будуть покарані. Віктор Микита також подякував місцевим журналістам, які подають інформацію дуже виважено і конструктивно. Як наслідок, населення отримує офіційні достовірні дані, а отже, немає підстав для збурення і дестабілізації в регіоні.